Живопис, вишивка, вироби з дерева, соломи та шкіри, а ще кераміка та писанки – і все це автентичне. Загалом народні умільці привезли до краєзнавчого музею понад 20 видів різноманітних декоративно-ужиткових витворів. Організатори 20-х музейних гостин розповідають, цьогоріч на фестиваль зареєструвались понад 200 умільців з Рівненщини та сусідніх областей. Здебільшого у нас Рівненська область і декілька майстрів було приїжджих із інших областей. Тепер ми маємо дуже багато і з Луцька, і з Хмельницька, з Житомира є учасники, ось з Івано-Франківської області, Львівської. Представлені дуже багато цікавих робіт молодих майстрів, дуже багато телефонувало молоді. Так різьбяр Василь Опанащук свої роботи на гостинах представляє вперше. Юнак розповідає, до дебюту готувався понад півроку. За цей час нарешті закінчив свою тайну вечерю. Робота сама складна, рельєф, навіть, можливо, навіть ще не такий опитний рєчик, да? Себе навіть перевірить, свою майстерність, наскільки я зможу, тому що рельєф дуже складний. І в мене в планах ще складніші роботи. А от Володимир Беркета з Костопільщини на музейних гостинах старожил. Свої роботи презентує 20-й рік поспіль. Зазвичай це були різьблені ікони, підсвічники та вази. А цьогоріч майстер вирішив навчити бажаючих ще й плетінню з лози. Каже, такі речі завжди прикрашають інтер'єр. Можна цього вазона оплести. От, старе відро чи пластмасове відро купив, от, або те, що трісло, там маєш викидати. Взяв його, оплів, і воно має і хороші білі. Майстер-клас влаштували і ковалі. Цьогоріч вони вперше взяли участь у фестивалі. Свої роботи продавали ще гарячими. Цього року я вирішив, більш в мене тут колеги, і ми разом вирішили таку забаву зробити. Це тут так, тут йде і майстер-класи, спілкування, тому що, розумієте, просто коли стояти торгувати виробами, це не те, це торгівля, це шоу. А ще цьогорічні ювілеї відрізняються від попередніх і історичними реконструкціями. Тут і воїни УПА, і козаки 17 століття. Захоплені від дійства і відвідувачі. Кажуть, від такого різноманіття очі розбігаються, а руки так і тягнуться щось купити. Найбільше подобається вишивка. Дуже тонка, дуже гарна робота. Майстрині є чудово вишиває. І дуже подобається розпис по дереву. Кожен рік щось додому приносимо нове. Кожен рік щось якісь пам'ять про музейні гостини завжди приноситься. Частіше. Щоб були такі заходи в нашому Частіше, рівні. Частіше, щоб організовували такі заходи. Розвиває культуру любові до нації, до рідної землі. І хоча частіше проводити такі фестини організатори не обіцяють, проте вразити гостей різноманіттям та якістю робіт наступного року все ж спробують. Вікторія Катеринчик, Богдан Рябинець, інформаційна програма «День».